сезон відпусток розпочато. Якщо кожного літа всі звикли їздити в подорожі і відпочивати від повсякденних обов'язків, то цим літом все інакше. Під час війни думки про відпустку не такі яскраві, як раніше. Мирних жителів України війна застала в різних місцях та обставинах. Та деякі переселенці з Київської області своє прибуття в місто Ужгород вже називають відпусткою. Ми переселенці з Київської області, для нас це відпустка, я вам чесно скажу. Ми живемо зараз в Ужгороді, чудове Закарпаття. Ми відчуваємо себе у відпустці завдяки закарпатцям. Дуже вдячні усім за привітність, за те, що нас дуже добре приймають. Тому для нас це відпустка. Залишатися осторонь того, що відбувається навколо, є не найкращим вибором. Але жити в спокої та в гармонії на сьогоднішній день прагне кожен. Саме тому дехто вважає, що відволікатися навіть необхідно, особливо, якщо є діти. Краще себе адаптовуватися і відволікатися від того, що є, робити те щось на користь держави. Тому якщо я роблю, трішки легше собі стає. І заодно відволікаюся від тих думок, які... які приходять до тебе. Тому я вважаю, що це недоречно. Ну, от зараз у дітей почнуться канікули. От куди? Ну, якщо я з дитином тусуюсь все время, чому б мені не поїхати, допустимо, на то же озеро Синевир з дитином? Війна війною, а ну, життя продовжується, все одно треба жити. Печально, ну, я переживаю, у нас майже вся територія Запорізької області окупована. Запорожье держится, но тем не менее я созваниваюсь, списываюсь с друзьями, и все намагаются жить. Недоречно, я не знаю, салюты пускать, там такое, вот это вот. А отдыхать, понятное дело, не так, как у нас люди уехали за границу, и в ресторанах поводжуются себе так, что иногда не то, что стыдно за них, а вообще вот так вот. Потом про нас, про всех думают. То есть, ну, если это нормальный отдых, почему бы не отдохнуть? Мы все, понятно, что у нас у всех в головах это война, но надо как-то абстрагироваться, хотя бы детей отвлекать от этого. Ты-то все равно куда ни денешься в телефон постоянно эти новости, и друзья тебе звонят и пишут, все там родственники. Ну, надо, я считаю, что надо доречно. Треба намагатися жити. Відволікатися необхідно, але не всім це під силу. Навіть не кожен думає про відпустку, адже залишивши своє майно та бізнес, важко зберігати спокій, навіть коли ти в безпеці. Ми все залишили, і все потеряли. І от час бігаємо, намагаємося відновити свій бізнес. Тому яка відпустка? Ну, да, багато ми дітей, курортному, треба думати. Ми в курортному місті, але ми не можемо... Зараз насолоджуватися цією красою, тому що у нас внутрі болить все. Ну, стараємося якось жити. Що, ну, за нас, то ну, ми не можемо зараз. Ні. Ну як? Ну, даже, ну... Якщо навіть нам дадуть, кажуть, все, поїхали. Ну. У нас так, ми день живемо, день нас накриває, всі воспоминання. Тобто, ну, нам потрібно боротися з цими мислями. По відчуттям іноді жити не хочеться. Не то, що віддихати. Бо війна, і бо в один момент ти лишився все по-новому. Тобто паспорт, телефон, трошки денег в карман і все. І виїхав. У цей нелегкий час потрібно підтримувати ближніх, дбати про себе та насамперед зберігати спокій. Кожен має власне право вибору, тож йти у відпустку чи ні, вирішувати особисто кожному.